Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене для вас неймовірно смачний та цікавий рецепт маринованих помідорів. Це не просто звичайні помідори з базиліком, а вони мають особливу історію. Адже за легендою набирають свого найкращого смаку саме до Різдва. Тож, якщо хочете перевірити, чи це правда, обов'язково приготуйте їх. Для цього рецепту я використовую помідори черрі. Вони маленькі, соковиті і виглядають дуже ефектно. А якщо ще й різнокольорові, то нагадують новорічні прикраси. Отже, одразу починаю формувати баночки. Сьогодні я буду готувати 3 і кожну з них зроблю окремо. Для кожної баночки мені знадобиться велика гілочка свіжого базиліку. Я покладу частину на дно, а решту розміщу між шарами помідорів. Далі для аромату 1 зубчик часнику розрізаю на тоненькі слайси і додаю до баночки. Не забуваємо про спеції. На кожну баночку додаю пів чайної ложки зерен коріандру та пів чайної ложки суміші перців. Це дасть чудову пікантність. До суміші перців я обов'язково включаю 2 горошини духмяного. І для того самого настояного аромату важливий інгредієнт – це суцвіття гвоздики. Не переживайте, якщо ви не любите гвоздику, її буде зовсім непомітно. В крайньому випадку покладіть хоча б її частину. Тепер до спецій додаємо 2 види перцю – гострий для пікантності і солодкий, щоб збалансувати смак. Маленький шматочок гострого перцю додаємо в кожну баночку в залежності від того, як ви любите рівень гостроти. А ще кілька скибочок солодкого. 1 велику перчину я поділяю на 3 банки. Тепер кладемо помідори, а між шарами не забуваємо ще додавати базилік. Все розкладаємо акуратно, щоб помідори виглядали красиво і вбирали всі ці чудові аромати. Коли баночки готові, переходимо до маринаду. Для цього беру літр питної води, в мене бутильована. Додаю 30 г солі, 125 г цукру та 50 мл 9% оцту. Ставлю маринад на вогонь і даю йому закипіти, слідкуючи, щоб сіль та цукор розчинились повністю. Тепер ставлю баночки в каструлю, застелену рушничком. Заливаю гарячим маринадом. Прикриваю баночки кришками, але не закручую їх. А саму каструлю наповнюю водою теплою або кімнатної температури. Все, ставлю на вогонь. Коли вода в каструлі закипить, засікаю 5 хвилин. Цього часу буде цілком достатньо, щоб помідори простерилізувались і гарно зберігалися всю зиму. Через 5 хвилин виймаю баночки та щільно закручую кришки. Далі залишаю до повного охолодження і все смачно, красиво і готово до зимових свят. Не турбуйтесь, якщо більшість помідорів у вас вже закриті, бо цей рецепт – справжній бонус для вашої зимової заготівлі. Не забудьте спробувати, а я чекатиму на ваші коментарі. Смачного, друзі!